так як цей захід вперше проводиться, було прийнято рішення провести дистанції для дітей віком 12-14 років. Вони будуть бігти 1 кілометр, будуть окремо бігти дівчата, окремо хлопці, відповідно окремо буде відбуватись нагородження. Чоловіки та жінки можуть бігти, приймати участь в 3 кілометри, 6 та 9. Так само буде окремо нагородження серед жінок і серед чоловіків. Це соціальний проєкт. Учасники не сплачують ніякого внеску. Це повністю все безкоштовно. На сайті Хмельницької міської ради, на сайті управління молоді та спорту, в Фейсбуці вже йде реєстрація.